Поруч зі мною Сергій Руденко, шеф-редактор сайту TVI.ua, публіцист і журналіст. Ну, а темою розмови стане угода про асоціацію, яку Україна та Євросоюз зрештою підписали на 120 днів пізніше запланованого, зовсім за інших політичних умов та за інших облич на чолі української політики. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий вечір. Знову рада бачити. Отже, ну, телеканал ТВА може повторити слова старої радянської пісні, що цей день ми наближали як могли. А чи здається вам, що Рубікон перейдено, Україна таки зробила свій цивілізаційний вибір, ми зрештою з Європою, а не з Азією, і тепер будемо розвиватися в напрямку європейських демократичних цінностей та інших стандартів, до якого ми всі так прагнули? Так, безперечно, мені здається, що було зрозуміло, що Україна піде в Європу після того, як з держави втік Віктор Янукович, тому що тоді було абсолютно очевидно, що Європа буде робити реверанси в бік України, але треба зрозуміти, що нинішня угода – це є оперативна відповідь Європейського Союзу на тиск Росії, на окупацію Росією Криму. І якщо б цих подій не було на півострові, я думаю, що підписання б це було відкладене там на місяць, на два ще пізніше. А оскільки в нинішніх ситуаціях Україна потребувала хоча б якоїсь моральної підтримки від Євросоюзу або позитивних сигналів, мені здається, що саме от виділення політичної частини і підписання політичної частини угоди про асоціацію – це якраз і є та підтримка, на яку Україна, по-перше, розраховувала, а по-друге, Європа, на яку могла наважитись в нинішній ситуації, тому що абсолютно очевидно, що для уряду Арсенія Яценюка нинішня угода – це дуже великий бонус і дуже великий аванс, тому що зрозуміло, що те, що не зміг зробити Віктор Янукович і таким чином увійти в історію як великий інтегратор, цим великим інтегратором стає Яценюк, ну поки що в політичній частині цієї угоди. Чому Європа дала тільки, зробила перед Україною тільки напівреверанс? Бо ми ж маємо тільки політичну частину. Що буде з економікою? Нам не довіряють настільки, щоб зразу все підписати? Наскільки я зрозумів, з того, що говорив Арсеній Петрович після підписання у Брюсселі угоди, це підписання розтягнуто на два етапи. Другий етап буде у восени. І, очевидно, Європа буде вже підписувати цю угоду з президентом, новим президентом України. Тому що зрозуміло, що зараз дуже такий непростий період і для України, і для Європи. Тому що Україна опинилася в такому міжчасі між Віктором Януковичем і між новим президентом України. Вірніше, є виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов. Але всі чекають, хто стане наступним президентом України. Хоча вчора Юлія Тимошенко зустрічалася, один із потенційних кандидатів президента, зустрічалася зі своєю фракцією «Батьківщина» і сказала, що, мовляв, хлопці, все буде гаразд, тому що в другий тур в будь-якому разі виходять євроінтегратори. Або Кличко, або Тимошенко, або Порошенко. Тобто українська частина, український політикум розуміє, що наступний президент буде проєвропейським. Але Європа, очевидно, хоче пересвідчитись в тому, що все-таки це буде проєвропейський політик. Хоча, як на мене, після того, що Росія зробила з Україною впродовж останнього місяця, іншого просто варіанту і бути не може. Чи означає це, що Україна може бути певним чином зараз в підвішеному стані? Бо український парламент, Верховна Рада буде ратифікувати угоду про асоціацію, а європейці будуть чекати або літа, або осені. Можливо, ця угода взагалі не буде повністю ніколи підписана? Я думаю, що буде підписана повністю ця угода, і події в Україні будуть розвиватися набагато стрімкіше і швидше, ніж ми можемо собі уявити в напрямку Європи. Тому що для європейської спільноти зрозуміло, що на кордонах важливо мати все-таки не Російську Федерацію, а Україну як як буферну зону, тобто або як члена Європейського Союзу, або як асоційованого члена Європейського Союзу, або в якомусь іншому статусі. Зрозуміло, що зараз іде велика геополітична боротьба не лише між Сполученими Штатами та Росією, а йде велика боротьба між Європою та Росією, тому що так сталося, що нинішній конфлікт в Криму і окупація Росії в Криму фактично ставить під питання
ті європейські кордони, які були усталені там станом на 1945 рік, тому що раптом може виявитися, що Німеччина може претендувати там на частинку якусь там Кенігсберга, Калінінграда або ще щось. Тобто всі бояться, що оцей от великий перерозподіл, який почала Росія, він може продовжитись. І дуже важливо для Європи зафіксувати, що Україна – це потенційний учасник цієї європейської спільноти, а не євразійської спільноти. Наскільки можна довіряти обіцянкам нинішньої української влади про те, що після угоди про асоціацію на Україну чекає членство, принаймні безвізовий режим, вже найближчому майбутньому? Це справді може бути реальністю? Я думаю, що безвізовий режим – це реальність року, може двох максимум. А щодо інших всіх позицій, тому що зрозуміло, що це велика угода економічна, перш за все, тому що для українських товарів дуже важливо потрапити на європейський ринок, оскільки російський ринок ми втрачаємо відтепер. І зрозуміло, що для Європи дуже важливо отримати український ринок. Наскільки будуть готові європейські держави і Україна синхронізувати ці всі процеси, наскільки вони співпадуть, це дуже велике питання. Але головне, що є політична воля, тому що те, чого не вистачало Віктору Януковичу вже на фінішній прямій перед підписанням угоди про асоціацію, це політичної волі, тому що фактично документи всі були готові. І я був 21-22 листопада минулого року в Вільнюсі і розмовляв там з представниками Литви, влади Литви, вони говорили про те, що ми повністю готові до підписання. І коли надійшла звістка з Києва, я був якраз в Литві, і вони були дуже розчаровані і говорили про те, що ну насправді ми ще такого непорозуміння, такого дурника не бачили, який уже на порозі Євросоюзу взяв сам собі, зачинив двері. Тому тут зрозуміло, що не Янукович, а люди, які асоціюються з європейським напрямком, це перш за все Яценюк і його команда, зроблять все для того, аби інтегруватися до Європи, тому що іншого виходу просто в Україні і в нинішній політичній еліті нема. Тому що назад до Митного Союзу, до Співдружності Незалежних Держав, до Євразійського економічного союзу, ну, в Україні немає вже просто іншого шляху. А з приводу економічної частини, ще до Вільнюського саміту угода викликала багато значну критику через те, що український бізнес був не готовий до асоціації, до напливу європейських конкурентів. До сих пір ці суперечності, як я розумію, не зняті і угоду не будуть переписувати. Українська влада зробить щось для захисту своїх власних там виробників і бізнесменів, економічного сектору? Розумієте, як до Вільнюського саміту вони не були готові, але тепер уже іншого варіанту немає. Тобто зрозуміло, що в тих умовах, які складаються в Україні і взагалі на пострадянському просторі, в виробників українських іншого виходу немає, як домовлятися з Європою. На яких умовах, хто потрапить під обмеження, в кого зникне бізнес? Тут велике питання, і це справді буде болюче. Але через цей поріг, болючий поріг, мають прийти і підприємства, і українська економіка, тому що іншого життя у нас просто не може бути, як життя в Європі. І це мають зрозуміти і керівники підприємств, і ті, хто там працює, і виробники, і покупці, і споживачі, і всі-всі-всі-всі. Тому що насправді Україна вибір свій зробила. Шкода, що цей вибір і це європейське сьогодні свято отримання асоційованого членства України в Європейському Союзі, що воно трошки сумне, тому що ми пройшли дуже складний період, 4 місяці дуже складні для України, жертви були, дуже багато людей загинуло. І тому треба зрозуміти, що цінність цієї угоди є набагато вищою, ніж та угода, яку планували підписати у листопаді минулого року. Чи не буде потім хвиля якогось розчарування, як завжди буває, після великого піднесення і величезних надій? Звичайно, буде розчарування, і очевидно, буде у багатьох людей розчарування, коли ми зрозуміємо, що ми живемо бідно, десь відсотків 90 людей у нас живуть достатньо бідно порівняно з Європою. Зрозуміло, що у багатьох людей буде, очевидно, розчарування, хтось буде говорити, на що ми туди, в ту Європу пішли. Але треба зрозуміти, що цей крок, який ми робимо, це крок навіть, який дає можливість
нашим майбутнім поколінням бути в Європі, нашим дітям, нашим онукам, треба зрозуміти, що це ми працюємо на майбутнє вже наших поколінь. Якщо нам буде у якихось питаннях, можливо, незручно, некомфортно з Європою жити, то нашим дітям буде набагато простіше жити. Тому що краще жити і сподіватися на перспективу європейську, аніж жити і боятися, що з східного кордону на нас буде нападати Росія або якась інша держава, зазіхати на наші кордони.